Більше 3 мільйонів гривень за догляд за насадженнями у місті. Місяць тому департамент житлово-комунальних послуг і благоустрою оголосив тендер на озеленення. А перемогла в аукціоні фірма «Зелене господарство», яка запропонувала свої послуги за найбільшу суму – 3 мільйони 202 тисячі гривень. Він був визнаний переможцем, оскільки пропозиція відповідала умовам тендерної документації. Усього в аукціоні брали участь 4 компанії, проте пропозиції 3 із них тендерний комітет відхилив. Навіть фірми ТОВ «Екопрофі», яка за свої послуги хотіла отримати 2,5 мільйони. У зв'язку з тим, що в товариство з обмеженою відповідальністю «Екопрофі» не надало банківську гарантію відповідно до пункту 2 розділу 3 інструкції з підготовки тендерних пропозицій, тендерної документації замовника і відповідно до абзацу 3 пункту 1 частини 1 статті 30 закону про публічні закупівлі. Не надали тендерного забезпечення, тож і угода неможлива. Окрім «Екопрофі», департамент відхилив пропозицію ще 2 ФОПів. Теж протоколом тендерного комітету була відхилена пропозиція фізичної особи підприємця Лучка Ігоря Миколаєвича у зв'язку з тим, що він теж не надав тендерне забезпечення. Через такі рішення посадовців представники «Екопрофі» поскаржились до антимонопольного комітету. Власне, там уже і мають вирішити, чи правомірними були дії департаменту, то зобов'язати міську раду все ж укласти угоду із «Екопрофі». До слова, представники фірми відмовились коментувати ситуацію. Тож нині ситуація така. Переможець тендеру «Зелене господарство» за більше 3 мільйонів гривень має облаштовувати та доглядати за клумбами та зеленими насадженнями у місті. А чи втрутиться у це антимонопольний комітет, побачимо згодом. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Яраї».